Одеська область отримала безкоштовний інформаційний ресурс на платформі Google з відображенням на мапах всіх найпривабливіших туристичних об'єктів з конкретним текстовим і фотоописом, а по деяких об'єктах 3D-тур у форматі відео. Такий проект розробила компанія Google для областей України. Тепер на черзі і Прикарпаття. Особливий акцент і особливу увагу ми приділяємо роботі з державними службовцями. По Одеській області, по Києву ми співпрацюємо з Національною академією державного управління, Одеським регіональним інститутом державного управління. Тобто ми і зараз вже більше розуміємо ті потреби, які існують у державних службовців, які існують регуляторні обмеження по використанню цифрових або інтернет-технологій. Проект, кажуть, у Google безкоштовний. Робота стартувала зі Львова та Рівненської області. Також програма реалізовується у Миколаєві і Херсоні. Великі надії покладають на компанію Google і Івано-Франківці. В силу тієї роботи, яка вже зроблена управлінням стосовно підготовки комплексу інвестиційних пропозицій, компанія Google, ми би просили, би могла би надзвичайно підсилити цю роботу в мережі шляхом, можливо, створення платформи по залученню іноземних інвестицій як додаткової площадки, шляхом підвищення спроможності організаційної на рівні освітніх закладів. Перший проект, який був втілений на території України, відбувся на Одещині. Того беремо на себе зобов'язання, як і від ради і адміністрації, зробити максимальні кроки, щоб ви про це пожалкували і дали максимально комфортні умови і наймаксимальніші результати в співпраці з Івано-Франківською областю. Посадовці висловили свої пропозиції щодо цифрового перетворення Прикарпаття і вже найближчим часом його реалізовуватимуть. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал «Раї».